Раніше тут готували їсти для школярів. Зараз – для вимушених переселенців, а також жителів громади. За день годують понад 200 осіб. Поїсти можна в їдальні або взяти з собою в ланчбокси. Зранку приходимо на роботу, готуємо, потім наливаємо перше, друге, салати готуємо, компоти. Хліб печемо ми ще. У нас їдять все, у нас все добре. Гречний висок, дивіться, який смачний. У нас кожен день щось нове. Варимо борщ, варимо капусняк. Тут капусняк, кстати, ніколи не варять. І м'ясо, і риба, і курей запечені, і котлети пекли. Все робимо. Діти теж у нас їдять. Ми ходимо сюди. Овочі у нас тут зберігаються, картопля, цибуля. У нас тут робимо салати. По 20 кілограм дрем капусти. Морозильна камера у нас є, нам купили камеру дуже хорошу. Дивіться, громада. Так, це наша морозильна камера. Нова, новісінька. Привезли, почали працювати, кормити людей. Холодильники, морозильник. Йо, пішли ми працювати. Поки ще на кухні доварюються страви, збирається черга в їдальні. Вперше так. Собою вирішили не брати? Тут так. Я тобі скуштувала, щоб як було? Смачно, дуже смачно. Ні, не перше. Регулярно ходити, так? Ну, як виходить. Угу. Берете завжди з собою чи інколи? З собою тільки. Як готують? Як добре. Обіди беремо на всю сім'ю. Дуже хорошо готують дівчата, спасибо їм за те, що вчасно дають і вкусно готують. Попередньо охочих пообідати записують при вході до навчального закладу. Ходимо не щодня, тому що дівчата дуже вирідливі, їмо тільки одирне, як ви сказати, не все підряд їдять. А здебільшого їсти там чи, наприклад, собою брати в бокси і додому? Бо в бокси брати. Додому. Людям і так вистачає роботи, не всіх нагодувати, за всіми прибрати. Як готують? Поділіться. Добре готують, смачно. Кухарі готують обіди тут з березня на волонтерських засадах. В рамках проєкту «Згодування вимушених переселенців і людей, які потрапили в скрутні життєві обставини» від міжнародної організації «Хекс-Епер». За їжею приходять з усього Новопетрівського старостинського округу. Не лише з Новопетрівки, а у нас є села Долинівка, Дніпрові Хвилі, підключається Федорівка. Всі бажаючі мають право отримати харчування або тут харчуватися, або брати з собою в ланчбокси і вдома з членами родини споживати нашу їжу. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини, Запоріжжя.